Це будинок на бульварі Шевченка, з балкону якого обвалилися перила і випав чоловік. Сьогодні отримали на службовий планшет виклик про те, що стався нещасний випадок по вулиці Шевченка, 29, про те, що чоловік випав з другого поверху. Прибувши на місце події, чоловіка вже не було, швидко госпіталізувала в лікарню. Здійснили охорону місця події до приїзду слідчого оперативної групи. Чоловіка, який травмувався, доправили до лікарні швидкої допомоги. Він відмовився від лікування, повідомила лікар Світлана Вус. Оглянути нашими лікарями, хірургом, нейрохірургом, травматологом, анестезіологом. Від будь-яких обстежень пацієнт категорично відмовився. Попередньо йому було виставлено діагноз падіння з висоти, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку під знаком питання, забій грудної клітки, забій живота. Все це попередньо під знаком питання, осаднення нижньої щелепи і осаднення ліктів. Пацієнт поводив себе агресивно, збуджено, неадекватно. Повторюсь, від будь-яких обстежень, від рекомендацій лікарів, які дані, категорично відмовився і самовільно покинув наш лікувальний заклад. На зауваження, прохання повернутися, застороги по можливих наслідках пацієнт не реагував. Будинок, де обвалилася частина балкону, збудований у 1885 році, повідомив директор приватного підприємства «Східний масив», яке обслуговує цей дім, Михайло Дереворіз. Наша комісія, наші фахівці проводять щорічне, проводять обстеження, визначають, наскільки придатний балкон для користування цього власника, і власнику даємо повідомлення про це, щоб він був зобов'язаний утримувати свій балкон в належному стані, повинен провести його ремонт, захистити його від зовнішніх опадів, тому що в кінцевому результаті він несе відповідальність за його технічний стан. Крім цього балкона, в цьому будинку вже був такий самий випадок. Значить, там хтось оперся був на цей балкон, стався. Частина там його була, огородження обвалилася, але коли ми під'їхали до обстеження подивитися і дати попередження, зразу всі там, ніхто квартири не відкрив, вони, звичайно, відчували свою вину. Це вже було таке, буквально в зимовий період. Олександр Чурілов – головний спеціаліст відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради. Звернення щодо необхідності ремонту балкону від мешканців будинку за даною адресою в управління житлово-комунального господарства областної екології не надходило. В Тернополі значна кількість будинків застарілого житлового фонду, в тому числі і по центральних частинах вулиці, де ми можемо побачити пошкодження тих самих балконних плит, проглядання залізної арматури. Відповідно, дані будинки потребують вирішення в глобальному питанні, бо така ситуація існує. В більшості випадків, якщо коштів на проведення ремонтних робіт капітального характеру не передбачено, то експлуатуючі підприємства виходять на місце, балкони стараються огородити. Якщо є якісь виступаючі елементи, які відшаровуються, вони їх просто збивають, так би мовити. Мешканцям вручають приписи про обмеження виходу на той самий пошкоджений балкон з метою запобігання нещасних випадків і травматизму. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини.